На планеті Аракіс багатій на прянощі Меланджу розгортається пустельна війна. Підступний дім харконенів за підтримки імперського дому Корино протистоїть залишкам дому Атрідів і їхнім союзникам Фрименам. Кожен крок стає смертельним викликом, але може суттєво змінити хід конфлікту в умовах постійної загрози піщані хробаки. Коріолісові бурі та непередбачувані союзники можуть вирішити долю не лише цієї війни й Аракіса, а й усесвіту. Зануритись у культовий науково-фантастичний світ і взяти у власні руки перебіг пустельної війни вам пропонує наймасштабніша настільна гра у всесвіті Дюни Френка Герберта під назвою Дюна війна за Аракіс, з правилами якої ми сьогодні її познайомимось. Настільна гра «Дюна. війна за Аракіс призначена для компанії від одного до чотирьох гравців. Гравці візьмуть під контроль дві протиборчі фракції Харконенів та Атрідів. Харконенам для перемоги треба видобувати прянощі та завдяки своїм численним військам захоплювати січі противника, щоб здобути очки панування. Водночас Атріди за підтримки фрименів будуть розшукувати екологічні випробувальні станції та виконувати умови карт передбачення. У гру Дюна війна за Аракіс можна грати соло у дуельному варіанті або в трьох чи в чотирьох командами. У кожному із цих варіантів є певні зміни в перебігу гри. Сьогодні пропоную познайомитися з основними правилами гри на прикладі дуельного варіанту. Отож, щоб приготуватися до партії, визначтеся, хто з учасників буде грати за Харконенів, а хто за Атрідів. Кожен гравець отримує відповідний планшет фракції та всі карти іменованих лідерів зі словами у грі на початку, які треба покласти горілиць на комірки дій із відповідними символами, а їхні фігурки розмістити біля планшета. Неподалік розмістіть карти позосталих лідерів, як і їхні фігурки, а також усі кубики дій. Гравець за Атріїв отримує один жетон Бенегісеред, після чого перетасовує карти таємної мети і бере одну з них, а позосталі прибирає до коробки. Ця карта, як можна здогадатися з назви, є таємною інформацією, яку не має бачити суперник. Гравець за Атрідів окремо перемішує колоди дому Атрідів і союзників Фрименів і кладе їх неподалік, а Харконени відповідно колоди дому харконенів і союзників Корино. Додатково гравець за харконенів бере поле прянощі повинні текти та викладає три маркери імперії біля верхнього рядка поля. Розмістіть дві частини ігрового поля на центр стола, перемішайте вісім жетонів січей і покладіть на до лілиць по одному жетону в зону з відповідною позначкою. Додатково в кожній такій зоні розмістіть випадковий жетон початкового розгортання атрідів до лілиць без зеленої рамки та по одній фігурці лідера Наїба. Розмістіть у відповідних зонах поля 6 жетонів поселень харконинів. Ранги цих поселень є відкритою інформацією, а от звороти жетонів січей і жетонів розгортання може переглядати тільки гравець за Атрідів. У кожну зону з поселенням гарконенів покладіть долілиць по одному випадковому жетону розгортання кожного типу долілиць, а після. Переверніть їх горілиць і замініть фігурками харконенів відповідно до підказки, яку можна знайти в буклеті правил. Також перемішайте шість жетонів екологічних випробувальних станцій і покладіть навмання по одному жетону у відповідні до позначок зони долілиць. Зворот цих жетонів прихована інформація для всіх гравців. Покладіть три маркери передбачення на поділку 0, треку передбачення, і один маркер панування на поділку 0, треку панування. Неподалік від поля розмістіть фігурки гравців, фігурки хробаків та запас жетонів хробаків, які викладають до лілиць, а також колоду передбачення, яку необхідно заздалегідь перемішати. Також викладіть набори бойових кубиків, додаткові жетони та карти пам'ятки. На цьому приготування завершують, можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія у гру Дюна війна за Аракіс триває кілька раундів до моменту, поки одній зі сторін не вдасться виконати умови своєї перемоги, а саме Харконенам досягти кінця треку панування, а атрідам розмістити маркери на треку передбачення на тих комірках, що вказані на карті цілі або вище. Кожен раунд у грі складається з чотирьох фаз, проте на самому початку раунду кожен гравець бере на руку по одній карті панування з кожної зі своїх колод а також необхідно відкрити три карти передбачення, виклавши їх горілиць. Першу фазу розміщення транспорту розігрує лише гравець захарконенів. Під час цієї фази гравець буде розміщувати певну кількість фігурок транспорту на полі. Проте, перш ніж ми розглянемо, як саме це відбувається, спершу погляньмо на ігрове поле. На ньому зображена північна півкуля планети Аракіс, яка поділена на вісім секторів синіми лініями. Кожен із секторів містить різну кількість ділянок, зон, які поділяються на чотири типи: зони гір. Плато, меншого ергу та пустелі. Прилеглі до країв поля зони пустелі це глибока пустеля. На синіх лініях, розмежовують сектори, є повітряні зони, круглі комірки, куди харконени можуть розміщувати орнітоптери та транспортувальники. Вважають, що розміщений літальний транспорт у повітряній зоні впливає відразу на обидва сектори. Північний полюс це зона гір, яка є частиною всіх чотирьох центральних секторів поля, отже, з ним пов'язані всі повітряні зони. Повернімось до перебігу раунду. Під час фази розміщення транспорту спершу ви перевіряєте положення маркерів імперії на полі прянощі повинні текти, і маєте розмістити кубик дії в кожній порожній комірці першого стовпчика, починаючи з ряду з найнижчим маркером і в усіх вище. Ці кубики будуть недоступними в поточному раунді. Потім візьміть транспорт різних типів, кількість яких відповідає показникам ряду з найнижчим маркером. Тепер взяти транспорт треба розмістити на полі. Гарвестери розміщують по одній фігурці у вільних зонах пустелі. Їх використовують тільки для збирання прянощів у четвертій фазі. Вільними вважають зони без ворожих поселень і загонів або піщаних хробаків. Орнітоптери та транспортувальники розміщують по одній фігурці в повітряних зонах поля та використовують для перевезення військ або для розвідки ворожих жетонів. І якщо повітряна зона вже зайнята, ви можете розмістити там інший транспортний засіб, вилучивши звідти попередній. Після розміщення транспорту розпочинається друга фаза дій, під час якої гравці намагатимуться втілити свої плани і досягти умов перемоги. Спершу гравці кидають свої кубики дії і розміщують їх на комірках планшета. Атріди завжди кидають чотири кубики дій. А після розміщують ці кубики відповідно до випалих результатів. На планшеті є місце тільки для двох кубиків з однаковим результатом. Кожен результат кубика, для якого немає вільної комірки на планшеті, треба змінити на інший доступний результат, починаючи з такого, для якого є більше доступних комірок на планшеті. Щодо харконенів, то вони кидають усі доступні кубики і так само розміщують їх на відповідних комірках. Проте на кожну комірку дії можна викласти до трьох кубиків. Додатково, якщо у гравця за в є жетони Гесерит, він може використати один жетон як тимчасовий кубик дії в цьому раунді і розмістити його у вільній комірці дії, де кубиків найменше. У разі однакової кількості гравець може вибирати. Після цього гравець за атрідів може зробити те саме, розмістивши жетон Гесерит. Після китка кубиків дії їхнього розміщення гравці по черзі, починаючи з гравця за атрійів, виконують по одній дії. Ви можете витратити будь-який кубик, щоб виконати дію залежно від випалого результату, або витратити один будь-який кубик дії, щоб зіграти карту планування з руки. Зазвичай, виконуючи дію за результатом, ви переміщуєте кубик у зону використаних, а після можете вибрати одну з доступних дій, указаних або на комірці, або на карті лідера. Проте також ви можете використати жетон Бена Гесерит, правда, після застосування жетон вилучають із гри. Отож, дія-стратегія дозволяє або перемістити два різні легіони, або виконати атаку одним легіоном. Ваше військо може складатись із різних типів загонів: звичайних з малою круглою основою, елітних з квадратною основою та спеціальних загонів із шестикутною. А також на полі можуть перебувати лідери з великою круглою основою. Легіоном вважають будь-яку кількість загонів і лідерів в одній зоні. Під час переміщення ви переносите будь-яку кількість загонів з однієї зони в суміжну вільну зону без ворожих поселень, загонів або піщаних робаків. Проте ви не можете переміщуватися через непрохідні межі, позначені червоним. Лідери не можуть переміщуватися самостійно, їм не можуть перебувати в зоні наодинці. У такому разі їх вилучають. Після переміщення в зоні не може бути більше як 6 загонів. До речі, жетони розгортання Атрідів також вважають загоном. Проте лідерів не вважають загоном, тож їхня кількість у зоні не обмежена. Якщо в будь-який момент гри в зоні розміщені більше, ніж 6 загонів, необхідно негайно вибрати й вилучити всі надлишкові загони. Переміщення кількох загонів відбувається одночасно, тобто ви не можете перемістити одну фігурку двічі спершу в нову зону, а потім у ще одну з новим загоном. До речі, якщо Легіон Атрідів закінчує переміщення в зоні з Гарвестером, то Гарвестер відразу вилучають. Під час переміщення Атріди можуть здійснити піщану гонитву, використавши жетони знака хробака та піщаних хробаків на полі. Якщо Легіон Атрідів починає переміщення із зони суміжної з жетоном знака хробака або піщаним хробаком, він може відразу переміститися через будь-яку кількість послідовних суміжних зон із жетонами знака хробака або піщаними хробаками. Тобто він закінчує таке переміщення в зоні суміжній із жетонами знака хробака або піщаними хробаками. У зоні, де він закінчив переміщення, може також бути жетон знака хробака, але не піщаний хробак. Проте таким способом Легіон не можна переміщувати через зони з ворожими легіонами, але можна через зони з гарвестерами. До речі, під час такого переміщення ви не можете ані брати, ані залишати фігурки в інших зонах на шляху. Крім того, обмеження в кількості загонів перевіряють тільки після завершення переміщення, тобто дозволено, якщо певна зона, через яку переміщують війська, стане переповненою під час переміщення. Щодо Харконенів, то під час переміщення гравець може скористатися одним орнітоптером, щоб перемістити легіон на одну зону далі. Початкова зона легіону має бути пов'язана із сектором із повітряною зоною транспорту. Гравець вилучає орнітоптер і переміщує Легіон на дві зони. До речі, під час такого переміщення війська можна перемістити як через зону з ворожими легіонами або піщаними хробаками, так і через непрохідну межу. Виконуючи дію лідерство, ви можете виконати переміщення двома легіонами з лідерами. Загалом, правила переміщення не відрізняються, крім того, що розділяючи легіон для переміщення, ви маєте перемістити загони в нову зону разом із принаймні одним лідером. Щодо битви під час виконання дії стратегія або несподіваної атаки у разі виконання дії лідерства. Ви можете атакувати ворожий легіон у суміжній зоні. Треба розуміти, що ви мусите мати можливість дістатися до цієї ворожої зони, тобто не можна проводити атаки на зону, розділену непрохідною межою. Крім того, граючи за Атрідів, битву можна проводити на зону з ворогом, до якої ви можете дістатися за допомогою піщаної гонитви, або граючи за харконенів, на зону, до якої можна дістатися, скориставшись орнітоптером. Проте під час розігрування битви всі війська залишаються на місці. Отож, якщо на початку битви в зоні з Легіоном оборонця є нерозкритий жетон Січі, тоді переверніть жетон, щоб побачити його ранг. Так само переверніть усі жетони розгортання в битві і замініть їх на відповідні загони. Не забувайте про ліміт у 6 загонів на зону. Далі розпочинається сама битва, яка складається із серії бойових раундів. Кожен гравець бере стільки кубиків битви, скільки загонів має в зоні. Далі, починаючи з нападника, обидва гравці можуть скинути карти планування з руки, щоб додати один бойовий кубик у свій запас за кожну скинуту карту. Додатково, якщо Легіон оборонця перебуває в зоні з поселенням Січ або селище, то цей гравець у кожному раунді битви додає у свій запас кількість бойових кубиків, що дорівнює рангу поселення. Проте, хочу зауважити, що гравець може кинути щонайбільше 6 бойових кубиків. Після китка бойових кубиків обидва гравці рахують кількість влучань. Такий символ, одне влучання, такий блокує одне влучання, а такий символ дає змогу активувати властивість лідера, вказану на самій карті, якщо він брав участь у бою. Виконуючи несподівану атаку за дії лідерство, гравець-нападник тільки під час першого раунду додає один такий результат до свого бойового китка. Якщо після китка гравець має більше результатів, ніж лідерів у його легіоні, він втрачає надлишкові результати. Після цього, починаючи з нападника, обидва гравці рахують кількість втрат і захисту, що вони отримали після китка. А далі кожен спеціальний загін, тобто Сардаукар або Фейдакін, скасовує один результат захисту противника. Після цього гравці зазнають втрат. Порівняйте кількість влучань і захисту за кожне незаблоковане влучання, гравець має вилучити або звичайний загін, або замінити елітний чи спеціальний загін на звичайний, або вилучити будь-якого лідера з цього легіону. Якщо в запасі ви не маєте звичайних легіонів, натомість ви просто вилучаєте елітний чи спеціальний загін. І якщо в такий спосіб ви вилучили всі загони, то маєте вилучити й усіх позосталих лідерів. І якщо лідер має ім'я, тоді після вилучання виставте його фігурку в крайню ліву комірку резервуара генерації. І якщо ця комірка зайнята, посуньте всіх лідерів праворуч, звільнивши комірку, зазнавши втрат. Нападник вирішує продовжити чи закінчити битву. Якщо легіон оборонця перебуває в зоні з поселенням, то для продовження битви нападник спершу має зазнати втрат від одного влучання, інакше він мусить припинити атаку. І якщо ж битва продовжується, тоді оборонець має вирішити, чи хоче продовжити битву, і тоді розпочинається новий раунд битви знову зі скидання карт планування та кидка кубиків. Або ж Оборонець відступає у разі відступу оборонця. Нападник переміщує його легіон у вибрану суміжну порожню зону, тобто там не має бути ані фігурок, ані будь-яких жетонів або вільну зону без ворожих поселень, загонів, піщаних робаків і навіть жетонів знака хробаків, якщо відступає легіон гарконенів. А тріди можуть відступати в зони із жетонами знака хробаків та гарвестерами. І якщо вони відступили в таку зону, гарвестер негайно прибирають із поля. Однак, якщо підхожої зони для відступу немає, тоді гравець не може відступити, її битва продовжується. Якщо битва закінчується перемогою нападника, його легіон, усі загони лідери, можуть переміститися в атаковану зону або залишитися в поточній зоні. Він не зобов'язаний переміщуватися. І якщо перемогли Атріди, а в новій зоні є Гарвестер, його також негайно знищують. Якщо перемогли Харконени, а в новій зоні є жетон знака хробака, цей жетон негайно розігрують. Як саме. Ми поговоримо трохи згодом. Якщо за перемоги харконенів у зоні є Січ, тоді цей жетон вилучають із поля, а гравець за харконенів негайно здобуває кількість очок панування, що дорівнює рангу Січі. Якщо за перемоги Атрідів у зоні є поселення, його вилучають, а гравець за Атрідів негайно просуває вгору кожен маркер передбачення на кількість поділок що дорівнює рангу поселення. Проте, якщо внаслідок битви нападник припиняє атаку або знищений, у битві перемагає оборонець, а обидва легіони залишаються на своїх місцях. А ось якщо обидва легіони знищені, у битві немає переможців. До речі, щодо треку резервуара генерації, трек має різну кількість. Кількість комірок залежна від фракції, проте працюють вони однаково. Коли ви розміщуєте лідера на трек, ви відразу вилучаєте його карту з планшета. Коли ви у свій хід витрачаєте один кубик дії або жетон Бене Бенекєсерит, ви щоразу просуваєте всі фігурки в резервуарі генерації на одну комірку праворуч. Просунувши лідера з крайньої правої комірки, ви забираєте його з треку, і цей лідер стає доступним для розміщення та розгортання під час наступного ходу. Повернімося до можливих дій під час ходу. Дія розгортання дає змогу найняти нові війська. Якщо цю дію виконують харконени, тоді можна вибрати одну чи кілька зон із жетоном поселення та розгорнути в них три звичайні загони й одного будь-якого лідера. А ось гравець за Атрідів, виконуючи цю дію, бере випадковий жетон розгортання біля поля, дивиться його зворот і розміщує долілиць у зоні з жетоном Січі, та додатково на бажання може розгорнути одного лідера в тій самій зоні. До речі, ми трохи зачепили поняття розгортання та розміщення, тож розгляньмо їх детальніше, адже багато властивостей карт посилається на ці два терміни. Коли ви розгортаєте загони, ви можете взяти компоненти, яких на цю мить немає на полі, і виставити їх у потрібну зону. А ось розміщення дозволяє не тільки взяти компоненти із запасу, а й перемістити їх з однієї зони в іншу. Наприклад, розміщення одного звичайного загону дозволить вам перемістити його з однієї зони в іншу. Діаментат на планшеті фракції дає змогу взяти дві карти планування на руку або з однієї колоди, або по одній карті з двох колод. Проте, якщо якась колода вичерпалася, скит не перемішують, натомість ви просто більше не можете брати карти з відповідної колоди. Дія Дім для харконенів дає змогу або замінити два звичайні загони на елітні, або розмістити на полі два будь-які транспорти. А ось така сама дія для атрідів є джокерною дією, що дозволяє виконати будь-яку іншу дію з планшета. До речі, в атрідів також є унікальна дія сила пустелі, проте її можна виконати лише якщо кількість кубиків з урахуванням жетонів Бенагіасерит в атрідів менша, ніж у харконенів. Для виконання цієї дії не треба витрачати кубик. Тож за виконання дії ви можете або розмістити два жетони знака хробака в будь-яких зонах пустелі без жетонів знака хробака, піщаних хробаків або січей, проте в кожній зоні може бути лише один такий жетон, або перемістити на полі двох різних піщаних хробаків, або атакувати одним піщаним хробаком на полі. Переміщувати хробаків можна на відстань двох зон пустелі, проте закінчувати своє переміщення хробак має в зоні без будь-яких фігурок або жетонів, крім випробувальної станції. Однак під час самого переміщення він може проходити зони з будь-якими компонентами. Атакуючи піщаним хробаком, гравець за Атрідів вилучає його фігурку і вибирає ціль на відстані до двох зон, перша з яких завжди має бути пустелею. Якщо ціллю є гарвестер, то його вилучають із поля. Якщо розціллю є Легіон, то він може бути в будь-якій зоні, крім гір. І тоді гравець за Атрідів кидає 4 кубики і завдає пошкоджень відповідно до випалих результатів. Ця грань, як і зазвичай, одне пошкодження, а ця завдає кількість пошкоджень відповідно до місцевості, де відбувається атака. Після чого гравець за харконенів має зазнати втрат. Проте, якщо завдяки розігруванню карт ви змогли розмістити на полі дикого творця, і саме він виконує атаку, тоді гравець кидає не 4, а 6 кубиків. До речі, на початку гри ви також матимете кілька карт лідерів на вашому планшеті, а під час гри додаватимете нових. І кожен із них пов'язаний із певним результатом кубика дії. Коли використовуєте кубик, ви можете вибрати будь-яку дію, вказану на самому лідері. Кольором позначена особлива дія лідера, яка зазвичай має альтернативний варіант стандартних дій. Наприклад, Леді Джесіка замість того, щоб брати дві карти планування, дає змогу взяти одну, після чого зіграти одну карту з руки. Після застосування особливої властивості лідера, ви перевертаєте його карту та зміщуєте з планшета, тим самим позначаючи його застосування. Як я вже зауважив, використовуючи кубик, ви можете не виконувати вказану дію комірки, а просто зіграти одну з карт планування з руки. Ці карти зазвичай дають змогу виконувати особливі дії, які змінюють основні правила гри. Розігрування цих карт може спричинити відомі події або зумовити появу другорядних персонажів Саги Дюна. Отож для розігрування ви так само прибираєте будь-який кубик до використаних, а після розігруйте одну з карт із руки, виконуючи вказану на ній дію. Проте, крім використання кубика для виконання однієї із зазначених раніше дій, у свій хід ви також можете використовувати вільні дії до того ж, необмежену кількість разів під час свого ходу. Харконени можуть виконати розвідку. Для цього треба вилучити з поля один орнітоптер, щоб розкрити в одній зоні відповідного сектора Січ. І всі жетони розгортання. А ось Атріди можуть виконати дію партизанський вишкіл, і це дозволяє розкрити будь-яку кількість жетонів розгортання на полі, або вибрати вже розкриті жетони та замінити ці жетони на відповідні загони, виставивши їх на поле. А після вилучити ці жетони. Хочу зауважити, що кількість загонів кожного типу обмежена їхньою загальною кількістю в коробці. Тож, якщо потрібних загонів не залишилося в запасі, гравець може використовувати загони нижчого рангу, тобто звичайними можна замінити елітних або спеціальних, а елітними спеціальні. Коли під час фази дій гравець захарконені виконав дію свого останнього кубика, фаза дій відразу завершується незалежно від кількості позосталих кубиків атрідів. Після цього розпочинається фаза небезпек пустелі, у якій гравець за атрідів демонструє силу пустелі Аракіса. Спершу скиньте всі жетони знака хробака в зонах із легіонами Атрідів або піщаними хробаками. Перетасуйте їх до лілиць і поверніть у запас. Потім гравець за Атрідів бере випадкові жетони знака хробака і розміщує долілиць, не дивлячись, по одному в кожній зоні пустелі з легіоном гарконенів або гарвестером, де ще немає хробака чи жетона знака. Після цього переверніть усі жетони знака хробака та розіграйте їхні ефекти в довільному порядку. Такий жетон є хибною тривогою. Цей жетон указує розмістити піщаного хробака в зоні. А такий жетон має такий самий ефект, проте спрацьовує він, якщо жетон розміщений, у глибокій пустилі, в інших зонах він не має ефекту. До речі, якщо в запасі у вас є дикий творець, ви можете виставити його на поле замість звичайного хробака. Якщо ж фігурок недостатньо в запасі, гравець за атріїв має перемістити їх із будь-якої зони поля. Якщо під час цієї фази мають з'явитися більше піщаних хробаків, ніж є у грі, тоді гравець самостійно вибирає, де вони з'являться. Після розміщення всіх піщаних хробаків, якщо в зоні лише Гарвестер, вилучить його з поля, як і самого піщаного хробака. Проте тільки під час цієї фази гравець захарконені може рятувати гарвестера від піщаних хробаків. Для цього він може вилучити транспортувальник із пов'язаної повітряної зони і залишити гарвестер у зоні. У такому разі, гарвестер не знищують, а піщаного хробака залишають у зоні. Якщо в зоні з піщаним хробаком є Легіон Гарконенів, то Легіон має відступити та вилучити гарвестер, якщо він не був врятований транспортувальником. Проте, якщо Легіон не може відступити, то піщаний хробак його атакує. Після розігрування всіх жетонів знака хробака їх перетасовують до лілис і повертають у запас. Далі гравець заатрідів розігрує вплив коріолісових бур. Вони вражають усі зони плато меншого ергу та пустель на полі, за винятком оточених горами п'яти центральних зон плато. За кожен легіон харкоденів у вразливих зонах гравець за Атрідів кидає два бойові кубики, підсумовує кількість влучань залежно від типу місцевості її, відповідно, харконени негайно мають зазнати втрат. Останньою фазою раунду є збирання прянощів. Кожен гарвестер у пустелі приносить по одному очку прянощів, а в глибокій два. Після підрахунку вилучить гарвестер з поля, а далі гравець за гарконенів негайно витрачає здобуті очки прянощів на полі прянощі повинні текти. За три очки гравець може перемістити будь-який маркер імперії на один рядок вище, проте не більше ніж один рядок за раунд. А за два очки залишити маркер на місці. Якщо гравець не витрачає очок на маркер, він переміщує його на один рядок униз і зазнає штрафів і бере карти пам'ятки відповідно до кожного маркера, які щойно були переміщені вниз. Додатково, під час цієї фази, якщо маркер на треку панування розташований на поділці 5 або нижче, гравець за харконенів може витратити три очки прянощів, щоб здобути одне очко панування. Проте не більше ніж одне очко за раунд. Також наприкінці цієї фази гравець за харконенів може зберегти одне невикористане очко прянущів на наступний раунд, узявши собі відповідний жетон, щоб це позначити. Після завершення четвертої фази розпочинається фаза кінця раунду, під час якої гравець за атрідів перевіряє виконання умов на відповідних картах передбачення та рухає маркери треком. Якщо під час цієї фази виконані всі вимоги карти таємної мети, гравець за Атрідів відразу перемагає у грі. Інакше. Гра продовжується, проте спершу ви маєте вилучити з поля всі орнітоптери та транспортувальники. Далі на бажання гравці можуть замінити своїх іменованих лідерів на полі на звичайних перевернути карти лідерів на своїх планшетах, повернути витрачені кубики, а також мусять перевірити ліміт карт планування на руці, який дорівнює 6. Якщо карт більше, необхідно скинути зайві. А також необхідно або вилучити з гри, або затасувати назад у колоду розкриті карти передбачення. Після чого розпочинається новий раунд знову з фази початку раунду до речі щодо треку панування та передбачення. Найчастіше атріди будуть просувати маркери треком передбачення завдяки виконанню умов на картах передбачення. Під час раунду біля поля горілиць будуть лежати три карти, на яких зазначена як умова, так і фаза, під час якої ця умова має бути виконана. І якщо це стається, тоді на бажання гравець може вилучити цю карту і отримати кількість переміщень відповідного маркера треком передбачень. Коли після переміщення маркера Джигад він досягає цієї поділки, Чані вступає в гру. Якщо маркер Квізац Хадерах досягає цієї поділки, Муаддіб вступає в гру. А коли маркер мешканці піску досягає цієї поділки, Привелебна матір Джесіка вступає в гру. Коли привелебна матір Джесіка або Муаддіб вступають у гру, замініть відповідні фігурки леді Джесіки та Пола Атріда, так само як і їхні карти, поклавши їх тим самим боком або на планшет. Або біля планшета, якщо лідер у резервуарі регенерації. Якщо будь-який маркер передбачення досягає цієї поділки, алія вступає в гру. А ось якщо будь-який маркер передбачення досягає поділки 8 або вище, гравець за Атрідів може підірвати родинний ядерний арсенал. Це вільна дія, яку можна виконати в будь-який наступний хід. Після підриву гравець за Атрідів вибирає та розміщує один із трьох жетонів родинного ядерного арсеналу на відповідному місці на полі. Якщо в зоні є легіон, усі фігурки переміщують в суміжну вільну зону, вибрану суперником. А якщо такої зони немає, тоді легіон знищують. Відповідно, жетон ядерного арсеналу змінює зону гір на пустелю, і тепер гравець за атрідів може розміщувати в цій зоні жетони знака хробака та переміщувати туди піщаних хробаків. Також суміжні з жетоном зони плато стають вразливими для коріолісових бур. Щодо треку панування, то коли маркер досягає кожної з цих поділок із символом Бенагієсерит, гравець за атрідів бере один жетон із запасу. До речі, харконени також можуть отримати свій жетон Бенедієсерит, коли в гру вступає Гай Єлена Могіям. І ще один, коли розігрують карту планування союзників Корино, програма селекції. Останнє, на що я хочу звернути увагу, це жетони екологічних станцій. Коли Легіон Атрідів завершує своє переміщення з жетоном станції або переміщується в разі відступу, гравець за Атрідів розкриває його і вилучає з поля, а потім... Просуває вгору відповідний маркер на одну поділку треком передбачення. У такий спосіб гравці розігрують раунд за раундом, поки або гравцю за харконені не вдасться досягти останньої комірки треку панування, тоді він перемагає у грі, або гравцю за трідів наприкінці раунду не вдасться підняти жетони на треку передбачення відповідно до отриманої карти. тоді... Гравець за Атрідів стає переможцем. Однак у грі також є можливість миттєвої перемоги, якщо Атріди знищують Аракін і мають маркери на потрібних комірках треку передбачення. Тоді Атріди негайно перемагають у грі, а не наприкінці раунду. Звісно, у гру Дюна війна за Аракіс ви можете грати як в трьох або в чотирьох двома командами, так і соло. З усіма змінами ігроладу ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Отже, ми розглянули всі правила дуельного режиму настільної гри Дюна війна за Аракіс. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який герой у всесвіті Дюни ваш улюблений і чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі. Па-па.